Доброго дня, мене звати Іван Космина, житель села Віхівчик. Про Рому Михайлишина можна говорити дуже багато, наскільки ця людина була патріотом і наскільки він був відданий своїй країні. Це просто був фанат України. І в мене дуже багато таких приємних спогадів, і найперше, що я хочу сказати, це коли Роман дізнався про те, що я хочу створити музей. От він до мене пише з передової, тому що він завжди був в самому епіцентрі війни. От він до мене пише і каже: «Ваня, я маю для тебе подарунки». І скидає мені фотографії, каже: «Дивися, це ствольна арта, 150-й калібр. Москалі нас обстрілювали вчора. 150-й калібр – це був заборонений мінськими домовленостями. От, але росіяни, як завжди, порушували ці домовленості, вони обстрілювали». От і скидає мені фотографії, що сусідню бригаду москалорта обстріляла. От, і каже: «Я, Ваня, дуже багато назбирав, каже, сподіваюся, каже, я все провезу, тому що у нас перевірки». От, і зараз ці експонати також є в музеї. А вже коли почалася повномасштабна війна, він також до мене пише: «Ваня, ти не уявляєш, наскільки я радий, каже, що вони нарешті, каже, напали, що ми з ними покінчимо, каже, раз і назавжди. 300 років, каже, ми це все терпіли. І цього разу ми вже точно з ними покінчимо». Ну, ви знаєте, Роман, це він жив перемогою. Він любив Україну, напевно, більше, ніж своїх рідних. Ну, а може десь на тому самому рівні. Тому що я бачив неодноразово, як його боліло. От як його боліло те, що відбувається в нашій країні. От, він ненавидів російські пісні. От ми їдемо там в Тернопіль, і на радіо там включається якась російська пісня. Він: «Та скільки вже можна? Раз там шукає канал, перемикає, щоб цього не було, шукає щось українське». От, він хотів після перемоги робити патріотичні вишколи для дітей. Він хотів, щоб в Гусятині був пам'ятник воїнам, які загинули на війні. Він про це мені часто розповідав. Він хотів, щоб було багато українських прапорів. От, він каже, на кожному будинку треба ставити український прапор. От, і в 2018 році от, він поставив два флагштоги, поставив коло свого будинку два прапори. От, він казав, що має бути чим побільше всього українського, каже, і якнайменше москальського. От, і тоді, каже, Україна заживе. У 2014 році, коли тільки почалася війна, то Роман на війну йшов в кросовках і в спортивному костюмі. Йому не потрібно було форми. От він не шукав за форми, він казав: «Вже мене забирають, я вже хочу йти». От, то там волонтери вже почали: «Рома, почекають, там ще так тоді не було, ну, якби зараз волонтерство ще не працювало, тільки починали там задіювати, сформуватися». От вони шукали і берці, і форму. От він точно знав, що він робить і задля чого робить. От він казав, що: «Я хочу, щоб мій син жив в вільній, незалежній Україні».